Василя Пісного, коли він був першим заступником Львівської обласної ради, не було такого великого інтересу писати. Тобто ви спеціально чекали до його призначення Міністерства внутрішніх справ? Це перший такий момент. Чому я так запитую? Бо один з наших колег-журналістів на Фейсбуці написав, а опудало Василя Пісного буде у залі Львівського прес-клубу? Ні, опудало не буде, але ми маємо позовну заяву, багато листків позовної заяви, яка, в принципі, викладає всю позицію позивача. Це з одного боку. І з іншого боку, наступне запитання, друге, пане Олександре, до вас. На ваш погляд, чи дотримані, я повертаюся до нашої теми, стандарти журналістики у тих публікаціях, трьох публікаціях, які я нарахував з позовної заяви, щодо яких оскаржує, які оскаржує пан Пісний? Давайте я спочатку. Щодо того, чому не було матеріалу, поки він був заступником голови облради, тут не варто шукати якихось таємних речей. Тут ми вирішили це зробити. Це потребувало певного часу. От ми власне робили матеріал 3-4 тижні. Тобто, як зробили, так і видали. За цей час його призначили заступником, керівником департаменту. Так? Тобто тут немає ніякого умислу. Це питання просто нашої роботи. Тому сама ідея цього виникла виключно тому, що він активно претендував на призначення, на вагоме призначення. Бо як заступник голови облради Пісний, відверто кажучи, мало кому цікавий. А як керівник обласної міліції, який має вплив, або тим більше як керівник департаменту боротьби з економічною злочинністю по всій Україні, очевидно, від цієї людини багато що залежить тепер. І тому я ще тільки доповню, що якщо брати, наприклад, наш ефір, то так само як про Пісного ми писали і про Загарію, і про Вольського, і про Ващишина, про всіх людей, які були в переліку тих осіб, які можуть стати керівниками обласної міліції. Щодо стандартів. Нами було дотримано всіх стандартів. Ми навіть зателефонували Василю Пісному за коментарем, аби він пояснив, тому що ми знайшли дуже багато будинків. В нього в декларації записаний будинок на 450 квадратних метрів, в нього є автомобіль Crosstour Honda 2060 року, він носить дорогі годинники, тобто він веде такий недешевий спосіб життя. І тому ми хотіли запитатися, де цей будинок, звідки в нього гроші на автомобіль, щоб він все нормально пояснив, він не захотів спілкуватися. Це таке. Окрім того, ми всю інформацію, як я вже говорила, перевіряли по всіх реєстрах. Ми працювали з достовірними офіційними джерелами, відповідно, ми дотрималися всіх стандартів і перевірили все, що могли перевірити журналісти. Стосовно того, чому саме Василь Пісний, ще хотіла додати, що ми насправді перевіряємо всіх, кого призначають. Просто на декого ми знаходимо багато інформації, на декого знаходимо трішки менше і видаємо цього невеличкий такий шматок інформації. На когось не знаходимо нічого поки що. Але будемо публікувати і далі такі розслідування, тобто цей позов не стане нам перепоною в тому, щоб розповідати про людей таких публічних, які ведуть абсолютно не той спосіб життя, і предмети розкоші не відповідають їхнім зарплатам.